Слава Ісусу Христу! Раді вас бачити на нашій онлайн-зустрічі «Шевченко 4.5.0». Раді бачити наших колег, наших партнерів, Національний музей Тараса Шевченка. Сьогодні в нас буде дуже цікавий захід. Ми дізнаємось багато секретів і альтернативних думок стосовно постаті Тараса Григоровича Шевченка. Так само хочу нагадати, що ця зустріч відбувається в рамках нашої такої взаємодії. Це Центр Шептицького УКУ і гуманітарний факультет УКУ. Тому хочу запросити до слова пана Андрія Ясіновського, який представить більш детально наші партнерські взаємини. Дуже дякую. Вітаю, пане Дмитре, вітаю, пані Юлії, вітаю наших глядачів онлайн. Я, по-перше, хочу висловити дуже велику подяку вам, наші дорогі партнери, пане Дмитре, пані Юлії, за спільну організацію чудової виставки, яка в нас вже третій тиждень прикрашає стіни Центру Шептицького, нашого такого культурного освітнього центру в університеті католицькому у Львові. І маємо якраз нагоду, в тому числі за допомогою цієї виставки, відзначити такий, я би сказав, оригінальний, не шаблонний спосіб чергові роковини народження, і смерти нашого кобзаря. Ми якраз десь ще від початку лютого думали, як це зробити в цьому році. Хотілося б, власне, якомога далі відійти від Шароварщини, яка нам усім дуже сильно набридла. Але разом з тим була ще інша ідея. Треба було нам якимось чином відзначити річницю війни, яка на нас всіх звалилася 24 лютого минулого року. І тут якраз виникла ідея, що ці дві дати, які не так далеко одна від одної знаходяться, можна поєднати одним проєктом, і якраз ця виставка дуже добре досягла цієї мети. Ми якраз її змонтували 20 лютого, і вже можна було її оглядати, власне, і 24 лютого, і потім в Шевченківські дні. І вона стала для нас таким фоном для цілої низки подій, частину з яких організував гуманітарний факультет, до якого ми з паном Олександром належимо. Інші організував Центр Шептицького, і також ще інші навіть підрозділи, якось так надихнувшись виставкою, кілька акцій провели. Ми, зокрема, на факультеті, але також, зрештою, при співпраці з Центром Шептицького провели такі події, як читання поезії Шевченка різними мовами світу. У нас десь коло 15, по-моєму, чи всім було присутніх. Також провели конкурс есеїв, бо ці картини надихнули наших студентів до певних роздумів, до певних міркувань. Хтось, наприклад, із них порівнював сюжет однією з картин з ідеєю перевтілення Франца Кафки. Інша студентка наголошувала на важливості культурної боротьби в перемозі. І насправді це були такі дуже цікаві, зрушливі роздуми, і, мабуть, ми би не мали всіх цих подій, якби не виставка, якби не ваші труди, які зібрали
докупи ці прекрасні роботи, 20 плакатів різних художників, які в дуже творчий, своєрідний, художній спосіб відобразили те, що нам зараз болить, те, на що спрямовані наші думки і ідеї. Тому ще раз вам велике спасибі і сподіваюся, що в нас будуть ще різні нагоди для того, щоб посилити і зміцнити співпрацю з нашими інституціями. Дякую. Дякуємо, пане Андрію. До слова запрошую професора Олександра Пронкевича. Пане Олександр. Одну секунду, у мене тут якісь несподівані речі вилізли на комп'ютері, але я думаю, що ви мене бачите, правда? Бачимо і чуємо. Супер. Я хотів би сказати, що я дуже радію насамперед тому, що з того приводу, що мені знову от так щастить поспілкуватися з Дмитром Васильовичем, тому що ми з ним підтримували діалог, я не знаю, мабуть, років 15 тому, коли ще ми зустрічалися у Володимира Євгеновича Панченка. І сама по собі ідея виставки мене одразу захопила. Чому? Тому що я багато років вивчаю таку проблему наукову, як формування культурних пантеонів. Центром українського пантеону є Тарас Шевченко, і мене якраз дуже цікаво, таким чином ми формуємо образ Шевченка як репрезентанта України. І в цьому плані виставка абсолютно фантастична, тому що зроблена мовою плакатів, таке осучаснене, абсолютно наближене до нашої трагічної реальності представлення образу, але водночас такі майстерні, майстерно прокраслені інтертекстуальні зв'язки, потім навіть використання гумору, сатири. Це робить образ Тараса Шевченка надзвичайно живим. І відгук наших відвідувачів, відгук наших студентів, співробітників на цю виставку був надзвичайно позитивний. Я думаю, що на цьому я би завершив своє вступне таке слово, і ми перейдемо до дискусії. Дякую. Дякуємо, пане Олександре. Отже, зараз до слова запрошую директора Національного музею Тараса Шевченка, пана Дмитра Стуса, який, власне, нам дасть зрозуміти про ті і буремні реалії, які зараз переживає українська культура, ті взагалі проблеми в нас виникають, тому що з одного боку в нас є певний всплеск, певний такий ренесанс нашої культурної свідомості, але попри те ми маємо певні нюанси, так би мовити, наших різних систем державних, які все ж таки потребують актуалізації і розуміння більш глибинного розуміння майбутнього нашої спадщини і, зокрема, постаті Тараса Шевченка. Чи пане Дмитре, прошу до слова. Доброго дня. Попробую кластись в ті 3-5-7 хвилин, про які ми говорили. Добрий день, шановне товариство. Отож, виставка Шевченко 4.5.0. Почну з 24 лютого, з дня, який перевернув нашу свідомість і який всіх нас, я думаю, без винятку зробив іншими.
Життя музею той день, 24 лютого, воно, мабуть, як і більшості установ в Україні, радикально змінилось. Перший день ми думали, як заховати безцінні скарби. Другий, третій, людей п'ять, які лишалися в музеї на ці найнебезпечніші періоди, думали, як забезпечити життєдіяльність і зберегти структуру. Люди, які виїхали з Києва, вже через три дні почали активну роботу в онлайні, бо головна задача, яку я поставив перед своїми співробітниками, що щоб не сталося, але ми маємо жити і наша культура має тривати. Надто багато у нас було перерв у нашій тяглості, а Шевченко – це, може, якийсь такий знак, який з кожним днем війни показував, що на відміну навіть від сучасної української культури, бо всі ми були свідками того, як постмодернізм якось раптово став неактуальним, а Шевченко з'явився на плакатах. На це зразу звернули увагу люди в соцмережах, його стало багато. І ми завдяки тому, що вже були до цього готові, навіть попри те, що основним завданням відділу фондів тоді було не стільки збирати, скільки передавати нашу цифру і наші банки даних, які Юлія Анатоліївна багато років формувала і збирала за кордон, хмарні сервіси, бо надто багато втрат, та, якщо не передати, не зберегти цифру, то можуть стати багато різних питань. Ми почали збирати плакати. Мені кажуть, знаєш, от там з'явився, знаєте, там з'явився. Різні люди, різні соціальні прошарки, різна географія. Хтось справді воює, хтось просто малює, хтось, як якісь діти, просто шукає в Шевченку захист. Але це все в формі плакатів, які підтверджують те, що наша класика, справжня класика, залишається актуальною, затребуваною і потрібною. Тут Юлія Анатоліївна, яка буде говорити після мене, підтвердить або спростує ту тезу, що я завжди на всіх наших проєктах починаю з головного. Актуальність того чи іншого проєкту, того чи іншого залу, того чи іншої експозиції сьогодні. І для чого ми це робимо, і для кого ми це робимо. Тут таких питань не було. Насправді дуже чітко з перших днів війни з'ясувалась ця співзвучність, так? Всі дуже точно відчули Шевченкову жертву. Невисокі слова, яких ми чули за 30 років, аж надто багато, так що вони вже всім набридли. Не щось інше, а просто готовність принести себе жертвою. І цю готовність ми спостерігаємо в наших людях, в наших бійцях. Дуже-дуже багатьох. І навіть те, що в нашому просторі присутні зворотні приклади, насправді не має значення. Я пам'ятаю дуже добре 24 лютого, коли кільком людям було дуже страшно. Дуже страшно, бо приїхало 15 чоловік, ніхто ж не знає, що буде завтра, що там відбувається в Києві. І того дня, коли ми ховали скарби, бо фактично виконували чин служіння Тарасовій спадщині, чи люди забули про страх. Потім він, звичайно, когось з них наздогнав, хтось дав з цим страхом раду, але тоді вони змогли це все подолати. І мені здається, що, може, в цій виставці це найголовніше. Відчуття того, що справжня класика актуальна
і вона важлива сьогодні, як Шевченко. Важливо нам тут, важливо вам, католицькому університеті, який я страшенно шаную, вважаю, що ви просто зараз VIP серед навчальних закладів, тому дуже з радістю погодився, щоб до вас поїхала ця виставка. І з іншого боку, що багато, дуже багато, я б сказав, нашого суспільства, наших людей, не тільки воїнів, часто зовсім простих людей, які в будь-якій іншій ситуації вели б себе інакше, спромоглися діяти, ну, може, на максимумі моїх можливостей. От не знаю, чому хочу про це сказати, але в своєму житті в мене тільки раз було таке відчуття. Це коли ми з невеликою групою людей їздили на Кримську область, щоб забрати тіла мого батька Юрія Литвина і Олекси Тигову. Теж дуже різні люди, у нас тоді було чоловік 14-15, але всі показали найкращі якості. І, ну, справді, я радий, що наша підготовча робота, наша багатолітня робота по створенню контенту дала нам на можливість напрацювати ті технології, які не тільки збагатили наші фонди, бо я думаю, Юлія Анатолійовна скаже точніше, ми зібрали більше 100 різноманітних плакатів, те, що ви бачите, це якби вже колективний розум музею вибрав найкраще. А і підготувати таку виставку, відкрити нею музей уже в перших числах червня і отримати добрий резонанс. Тому, по-перше, я вам страшенно дякую як партнерам, що ця виставка і ці плакати отримали продовження. А по-друге, я нас всіх з вами вітаю, бо я думаю, і ви, і ми тут в Києві відчуваємо, що наша спадщина, наша класика справжня стає дедалі більш затребуваною. До неї з'явився інтерес в світі. От ми з Юлією Анатоліївною зовсім недавно в Тренто відкрили виставку, велику виставку робіт Примаченко. Я думаю, що це чи не перший взагалі приклад того, як італійській культурі, серйозній італійській культурі, міністерству, взагалі цікаво, стала цікава українська культура, в тому числі малярська. А ми всі разом, ну, маємо що їм запропонувати. Це дорогого варте. Ну, от такий мій спіч. Не знаю, я думав говорити інакше, але після того, що почув, мені захотілося сказати саме це. Ми дякуємо, пане Дмитро. Головне, що відчувається, що це щирі слова. Людина, яка дійсно болить те, що відбувається зараз. До слова запрошую зберігачку фондів Національного музею Тараса Шевченка, пані Юлію Шиленко, яка нам розкаже, власне, той шлях, який подолали ці роботи, які ми зараз можемо з захопленням споглядати в холі Центру Шептицького. Бо, наскільки нам відомо, власне, пані Юля опікується цими плакатами, цією збіркою, і, можливо, ви готові нам розповісти деталі, як взагалі формувалася експозиція, які відгуки самих дизайнерів і митців, чому такі Шевченка образи виникають в їхній голові? Доброго дня, шановні слухачі. Шановні наші друзі, партнери, я теж хочу вам подякувати за те, що у нас вийшло це зробити. Я зараз слухаю і теж дуже тішуся. Я знаю, що виставку відвідала велика кількість людей. Я вчора
пані Ярославою говорила, вона сказала, що десь під 3000. Так що це дуже чудовий результат. Ми такий самий мали у себе в музеї, тому що я тут під кожним словом Дмитра Васильовича підпишуся, тому що він до мене в цьому сенсі апелював. Я підтверджу все, що він говорив. Нам дійсно завжди актуально робити такі експозиції, які будуть на часі, які будуть цікаві відвідувачі, які будуть цікаві нашій фокус-групі, нашого музею. Тому, коли ми думали про те, з чого ж почати нашу діяльність музейну, тому що пройшло декілька місяців, і ми пережили багато емоцій від страху, про який Дмитро Васильович казав, який був на початку, тому що ми не знали, що робити, як робити, що ховати, що в першу чергу ховати, тому що я як зберігач мала прийняти рішення таке, тому що колекція у нас велика, і я все люблю, що в нас зберігається, і на мій погляд, кожна річ має виняткову цінність, тому що я знаю, як вона прийшла в музей, яке її місце в цій колекції. Тому вибрати було дуже складно. У нас був всього-навсього один день, і то ну, світовий день, з 10-ї до початку комендантського часу. Ми повинні були це все зробити і піти з музею, тому що інакше ми не дісталися б додому в цей день. Тому інтенсивна робота тої команди, яка в цей день прийшла і зробила неможливе. Ми повинні були демонтувати експозицію, яка у нас розміщена аж в 20 залах. Ми повинні були це все демонтувати, зняти, сховати. Повинні бути витягти з фонду сховища те, що у нас було, тому що у нас приміщення музею пристосоване до музейної. Тому у нас маєток кінця 19 століття, і ця споруда пристосована під музей. Тому ми не маємо таких спеціальних фондосховищ, хоча після ремонту 2014 року максимально наблизили до цих вимог. От, все це. Але треба було прийняти це рішення і знайти те місце, де надійно можна було б сховати найцінніше. І ця розгубленість, вона тривала якийсь час. Я хочу просто сказати, що мені особисто було дуже важко ну, зібратися з думками, щоб зрозуміти, що робити. Тому що я розуміла, що робити щось потрібно. А з чого почати? І коли музей не працює, коли ти не знаєш, що буде завтра. І врятувало особисто мене такий вид діяльності, який ми почали ще в 2021 році. Ми почали створювати таку платформу, яку ви можете сьогодні побачити в інтернеті, це цифрові колекції Національного музею Тараса Шевченка. Це платформа по веб-представленню нашої колекції. І все, що ми змогли зробити за 2021 рік, це досить вагомий такий шмат роботи, але, як правильно сказав Дмитро Васильович, оцифровувати колекцію ми почали дуже давно. З того дня, як він очолив наш музей, ми почали планомірну роботу, бо до того вона у нас була спонтанна, а з його приходом ми почали планомірну роботу з цифровізації колекції, тому що це і на часі, і актуально, і це є тою необхідністю, з якою ми стикаємося щодня, тому що музей має надавати різний контент, не тільки показувати експозицію, не тільки з відвідувачами працювати наживо. Ми повинні ще й давати можливість ознайомлюватися з нашими колекціями, з нашими предметами. Люди, які потребують цієї інформації, вони повинні, заходячи на ресурси нашого музею, повинні взяти цю інформацію. Це величезна робота, дуже непроста, складна. Ми йдемо в цій роботі, йдемо
таким експериментальним шляхом, тому що в культурній спадщині дуже мало музеїв, які, ну, скажімо, вже можуть похвалитися тим, що вони представляють свої колекції, отак от як ми. І це величезна робота, колосальна. Так от, вертаючись до цифрових колекцій, скажу, що це був єдина можливість себе якось організувати, виправити свою голову і почати працювати. Тому що я розуміла, що все, що з'являється в інтернеті, воно сьогодні є, завтра воно зникає. Да? І ти вже той матеріал можеш не знайти. Тому треба перше зображення, яке мені потрапило на очі, це був, звичайно, пам'ятник Тарасу Шевченку в Бородянці, розбитий, і зразу виникла думка, що такі речі треба збирати. Я почала моніторити інтернет, шукати такі фотографії, збирати їх, а потім почали в інтернеті траплятися матеріали щодо ось, які представлені на виставці, про яку ми сьогодні з вами говоримо. І першою роботою був портрет Шевченка, який називається «Борітеся, поборете» Тарас Григорович Живелінам. От, стоїть, це робота Павлової Олени, і цей твір став, ну, якби теж таким поштовхом шукати ці речі. І виявляється, що ми йшли паралельним шляхом, я і інші мої колеги, і коли ми нарешті змогли один з одним поділитися нашими здобутками, то виявилося, що ми назбирали, да? І вони, і я в свою чергу, ми назбирали великий контент, потім у нас була публікація на сайті нашого музею, на сторінці ФБ нашого музею, де ми попросили всіх, хто знає, бачив то, чого у нас немає в цифрових колекціях, бо ми дали посилку на них, долучити, додати, дописати, дослати нам. І люди дуже активно відгукнулися. Це теж дуже такий цікавий інтерактив з'явився в цьому сенсі. І як правильно Дмитро Васильович зауважив, що ми зібрали велику кількість таких зображень, але відсепарували ті, які стали, лягли в основу нашої першої виставки, тому що закритий музей повинний був почати свою роботу. І ми думали, з чого нам почати свою роботу. Ми придумали декілька таких форм. Одна з цих форм була екскурсія по порожнім залам музею наживо, тобто порожній музей. І ми робимо таку екскурсію з відвідувачами. Відвідувачів було, охочих було багато, тому що людям цього було дуже потрібно, тому що життя почало потроху оживати. Це був кінець травня, от початок червня. Люди вже хотіли спілкуватися, хотіли дивитися, хотіли прийти до музею, вони хотіли провести час уже в звичній формі, да, вийти за межі своєї квартири і почати вже щось споживати таким чином. І у нас було багато охочих на ці екскурсії порожніми залами. Ми розповідали про те, як експонат в музеї впливає на музей, як люди, що люди бачать і що вони уявляють, коли вони приходять в музей і на стінах немає предметів. І я вам хочу сказати, що були абсолютно несподівані відгуки. Люди сказали, що порожні зали їх вразили дуже глибоко і боляче, ніж зали, наповнені предметами, да? Тому що вони дуже зрозуміли чітко, що відбувається, да, яка катастрофа із пам'ятками, з культурою. І перший зал ми потім, перший зал нашої експозиції, в якому ми завжди розповідали про життя Тараса Шевченка, про його народження, про його батьківщину, ми заповнили так само зображеннями, фотографіями пам'ятників Тарасу Шевченку, які постраждали. І це
так само дуже впливає на відвідувача, і цифрові колекції, про які я щойно говорила, вони доступні. Всі ці плакати можна подивитися. Ця виставка стала першою нашою експозицією. Вона називалася «Шева 450», що на сленгі Збройних сил означає «все добре». Да? Тобто Тарас Григорович всім сказав «Шева, все добре». О, так що будемо жити, будемо працювати, будемо для вас працювати, будемо вам це все показувати. І я дуже теж пишаюся нашими колегами, нашим колективом, який зміг це зробити попри різні моменти, тому що люди були і не на місці, і, як правильно Дмитро Васильович сказав, і розгублені, і перелякані, і це все треба було знайти в собі сили, бажання це все робити. І після плакатів було ще багато колекцій. Я, може, хотіла дати посилочку на наші цифрові колекції. Ну, щось, перепрошую, не можу знайти, як її підключити зараз в онлайн-режимі. От, далі були наступні колекції, які ми назвали і «Маріуполіана», тому що минулого року до війни ми робили величезний проєкт з містом Маріуполь, де наш музей був партнером. Маріуполь виграв грант УКФівський, де вони представляли як своє місто, як культурну столицю України. Ми дали свої предмети, свої експонати на цю виставку. І те, що якраз відбулося з Маріуполем в той час, а ми на цьому нашому ресурсі це відобразили. Ми показали те, що було минулого року, і ті фотографії, які ми знайшли в інтернеті про Маріуполь уже сьогодні. І це теж дуже було боляче і страшно на це дивитися, тому що ми побачили той самий музей, в якому експонувалися наші речі, зовсім знищений, де була тільки купа сміття, цегли, каміння. Тобто, ну, це взагалі неможливо. Ми дізналися, що у нас в колекції і в Маріупольському музеї тільки в двох цих музеях був рукописний кобзар мовою греків України, урумською мовою. І цих кобзарів рукописних лише два. У нас і у них музеї був. Їхнього кобзаря нема. Ми не знаємо, де він. Чи він зберігся, чи він десь вивезений, ми про це не знаємо. Лишився тільки наш, в нашій колекції. І я хочу подякувати всім товариству греків України, які 12 числа у нас в музеї провели такий захід, де вони зібралися і говорили про це, про цей кобзар, про те, що він є у нас в колекції. Його так само можна подивитися на цифрових ресурсах нашого музею. І я вже думаю, що я перебираю час, я можу ще довго про це говорити. Скажу ще про те, що Дмитро Васильович говорив, ще раз наголошу на тому, що ми зберігли свій оцифрований контент, ми зробили для цього дуже багато, у нас великі напрацювання, ми маємо великий ресурс архівних матеріалів, які зберігаються в нашому музеї, всі вони виставлені на ресурсі Британської бібліотеки, там теж ви можете зайти на сайт Британської бібліотеки і знайти там архів Тараса Шевченка, тому що ми, це теж результат нашої роботи з оцифрування і роботи з цим цифровим контентом. Тому буду закінчувати, бо кажу, можу говорити ще дуже довго. Ще раз всім дякую, запрошую до наших цифрових ресурсів, присилайте нам свої пошукові речі, які вам теж трапляються, ми все радо будемо брати, тому що весь наш матеріал з метаданими, з описами, тобто це не просто картинки, заходячи на них, ви зможете знайти повну інформацію про ці всі речі. Дуже дякую за увагу, спасибі всім, дуже пишаюся тим, що ми зробили цей проєкт спільно, сподіваюся, що у нас з вами величезне майбутнє. Дуже дякуємо, пані Юля. Ну, просто, напевно, хочеться сказати вау,
Тому що те, що ви розповіли, насправді це дуже захопливо, бо всі ми розуміємо, що це титанічна робота. І бажаю вам натхнення, і ви дійсно робите важливі, напрочуд важливі для нас всіх речі, проекти. І головне, ви вкликаєте любов до Тараса Григоровича Шевченка. І ще, перепрошую, одне забула сказати, це спеціально для пана Олександра, що у нас в колекції зберігаються плакати часів Другої світової війни із зображеннями Шевченка. Їх небагато, але вони є, і це дуже цінний ресурс, тому що такого, ну, таке ніхто не збирав, тільки тому, що ми музей Шевченка, і ми це зібрали. І у одного з нашого знайомого, колекціонера приватного, я побачила плакати теж Другої світової війни з зображеннями Шевченка, але зроблені вони були на Західній Україні. Тобто Тарас Шевченко під час Другої світової війни там і там, да? на різних, скажімо, боках цього процесу. Тому це дуже цікаво, і я мрію зробити виставку, я пану Олександру про це говорила, хоча б онлайн, да? І я з вами поділюся цим. Ну, виглядає так, що в нас скоро буде нова партнерська співпраця з Національним музеєм Тараса Шевченка. Ну, це збагачує наші установи, це... Так, дякую, вибачте, що я отак спонтанна така, бо всього не згадаєш. У нас якраз настав час рефлексій, тому, напевно, я думаю, ми почули багато всього, кожен має своє сприйняття, свою якусь невеличку таку чуттєвість до тих робіт, які представлені зараз в нашій експозиції. В холі Центру Шептицького так само всі з нас, ну, знають, і вивчають історію і шлях Тараса Шевченка, і всі знайомі з музеєм, особливо, я думаю, це вже гарна традиція відвідувати цей музей, коли ви знаходитесь в Києві, бо це дуже багато тематичних, ґрунтовних подій. Але сьогодні ми говоримо про Шевченка 4.5.0. Тому зараз я наших гостей попрошу трошки декілька слів, от таких рефлексій. Що ж таке Шева або Шевченка 4.5.0? Чи дійсно можна віднайти спокій або ось це енергетичне, так? Таке ставлення до безпеки в часі війни? Нагадую, що проєкт, який в вашій експозиції мав назву «Шевченка 4.5.0», в нас неочікувано отримав ребрендинг, так? І ми назвали цю експозицію «Шевченка. Енергія війни». Але насправді є певна гармонія в цих зовсім різних тематиках, тому що ніби є і войовничість, а з іншого боку це дуже такий духовний шлях, шлях воїна, який перетворюється, скажімо, в месію. Ну, але це моє внутрішнє бачення. Хотіла би почути думку наших колег, наших гостей. Декілька слів, будь ласка. Можливо, в когось є запитання, можемо зараз поспілкуватися. Ну, якщо можна, я вже на це питання відповіла, що це те, що допомогло мені, говорячи простою мовою, зібратися докупи. Тому що, побачивши ці плакати, я зрозуміла, що я не маю права, якщо Шевченко зараз воює, і він разом з нами наскрізь, на всіх плакатах, потім з'явилися бікборди з його зображенням, потім ми всі бачили оцей, після звільнення Харківщини, як зняли російський банер, і там виявився портрет Шевченка, автопортрет 1840 року із словами, з поеми «Кавказ». І це настільки було, це ж люди це не спеціально зробили, цей бікборд був, його просто закрили, коли окупували ці території. І потім він звідти з'явився. Це настільки символічно, це знову ж таки повторює те, про що ми з вами говоримо, що Шевченко з нами і він тут
поруч, і він, попри все, навіть закритий оцими от бігбордами ворожими, він все одно своєю енергією з нами ділиться. І, ну, мої такі от враження, тому що я ж кажу, це допомогло мені, ну, говорячи так пафосно, можливо, відродитися, бо мені було дійсно дуже складно і важко змиритися з цим всім і прийняти це все, і зрозуміти, що робити далі. Тому, як завжди в моєму житті, Тарас Шевченко знову допоміг. Щиро дякую. Ну, якщо дозволите, два слова додам. Знаєте, я постійно говорив своїм співробітникам, я взагалі зовсім не люблю пафосу, а що, ну, насправді наша, не хочу сказати війна, але боротьба за присутність в світовому колі культур тільки починається, що ми всі тільки спільно можемо представити себе світові, і ця робота дуже складна. В силу багатьох причин ми нею ніколи системно не займалися. Але Шевченко для мене, думаю, не тільки для мене, це справді має стати точкою входу для світу в нашу культуру. Ми намагаємося робити такий культурний продукт, такий контент. Будемо вдячні, якщо нам будуть там допомагати, підказувати, виправляти помилки, коригувати, скажімо, ту нашу діяльність. Знаю, що ви теж цим займаєтесь. Ну, ми не маємо іншої альтернативи, ніж об'єднувати зусилля на цьому шляху. Якщо дозволите, я хотів би сказати, що ця виставка мене, ну, багато моментів, які справили на мене сильне враження, але перше слово, яке я би сказав би, вишуканість. От вишуканість під час формування такого меседжу, такого послання, що ми боремось і ми перемагаємо. От якраз про відсутність пафосу, тому що в плакатах така велика кількість різних технік використана, і що це дивує, вони дуже лаконічні, але водночас кожен з цих плакатів є дуже глибокий такий витвір мистецтва з різними абсолютно векторами прочитання. І в цьому плані я постійно порівнював постать Шевченка з моїм улюбленим Сервантесом, який є символом Іспанії. І, до речі, Сервантес був солдатом, і він реально знав цей досвід, і він був в полоні, і він все знав про війну, про що може знати письменник. І в мене така виникла думка, може, ми подумаємо про те, як ми би зробили такий проєкт, щоб Шевченко і Сервантес з'явилися в одному контексті, тому що обидва вони є символами своїх країн, своїх націй. Вони обидно є фантастичними людьми абсолютно непереможної волі. Це люди спротиву. Я думаю, що це могло би бути надзвичайно цікаво, може, це зробити, представити і провести це іспаномовним світом. Я думаю, що це показатися в широкому світі. Я вам ще раз хотів би подякувати за вашу колосальну працю, за вашу відданість цій праці, цій ідеї служіння без пафосу. Дуже дякуємо, пане Олександре. Пане Андрію, декілька слів. Дякую. Ну, я, оглядаючи цю виставку,
мав таке враження, що вона дає щось, чого бракує всім нам, дає нам надію, надію на те, що десь на зміну тим болям і стражданням, яких кожен українець зазнав, десь прийдуть невдовзі мир і спокій. От, і звичайно, що ці плакати ми сприймаємо суб'єктивно, якісь нам ближчі до душі, якісь, може, менше промовляє, але я думаю, що всі вони загалом є таким потужним закликом до кожного з нас, до кожної людини, ну, повірити, так, повірити, що скоро ця фаза активної боротьби, в якій ми зараз перебуваємо, десь йде до свого кінця, і те все, що зруйноване, міста, мости, дороги, та врешті-решт сім'ї, людські долі будуть відновлені. І, власне, геній Шевченка в тому себе і виявляє колосально. І геній тих митців, які побачили, власне, потугу цього символу і його використали для того, щоб підтримати себе, підтримати тих всіх довкола себе, ну і підтримати тих, фактично, всіх українців, яким ми хочемо цю виставку показати, і радо, власне, тут перебрали на місяць вашу естафету, щоб показати якомога більшій кількості людей ці плакати, які дуже потрібні, дуже на часі і дуже резонують із нашими почуттями і переживаннями. Дякую вам щиро за співпрацю і сподіваюся на подальші спільні цікаві вершини. Спасибі. Щиро дякую, пане Андрію. Отже, на жаль, наш час добігає кінця, тому візьму на себе роль трошки підсумувати, ну, як мінімум з того, що мені прийшло з цієї розмови. Ми почули багато світлих речей, гарних ідей. Я думаю, що це тільки початок нашої взаємодії. Центр Шептицького так само висловлює гречну подяку за співпрацю і плідну, якби, та участь в інтердії наших двох установ. А закінчуючи свою таку рефлексію, хочу сказати, що швидше за все Шевченко, він є дійсно тим оберегом, оберегом нашої нації, нашої української культури. І головне гасло, яке ми маємо нести, будь-які часи, світлі або темні, це оберігати, це зберігати, лелеяти, плекати, відновлювати і пам'ятати. Тому дуже дякую кожному з наших гостей, наших слухачів за участь у цій дискусії. Гадаю, що це гарний досвід згадати видатну персоналію української культури. Тому дякую вам. На цьому ми завершуємо. Плекаємо. І, як говорить гасло нашої інституції, свідчити, служити, спілкуватися. Тому до нових зустрічей, до нових співпраць. До побачення.